Головою Закарпатської обласної ради обрали Олексія Петрова. Його висунула партія «Слуга народу». За це проголосувало 37 із 55 зареєстрованих у залі депутатів, повідомив голова лічильної комісії Михайло Лаба. Для таємного голосування у залі поставили скриньку, а також трибуну. Депутати мали 90 хвилин, аби визначитися з двома кандидатами. Шляхом голосування переміг Олексій Петров. У голосуванні взяли участь 55 депутатів. Один бюлетень визнали недійсним. Хочу подякувати всім депутатам, ті, що голосували, ті, що не голосували, але виконали всі умови, всі положення лічильної комісії. Насправді сесійна зала Закарпатської обласної ради продемонструвала високу дисциплінованість, на відміну від інших. 37 депутатів проголосувало на підтримку моєї кандидатури. Я вдячний за те, що сьогодні отримав такий кредит довіри і таку високу відповідальність представляти інтереси всіх територіальних громад Закарпатської області. Звичайно, я про те вже сказав під час вітального слова, про те, що ми основним моїм пріоритетом – це консолідація в незалежності від політичних забарвлень, да, або політичних думок, або поглядів. Я хочу консолідувати всі сили, які є сьогодні, політичні сили, які представлені в Закарпатті, для того, щоб, ну, в першу чергу, мобілізуватися і впоратися з тими викликами, що сьогодні є. Ті, ще раз кажу, да, виклики, які сьогодні найгостріше стоять і стосуються безпосередньо Закарпаття, то з позиції посади голови обласної ради мені буде, ну, здається, що я більш буду корисним саме для нашої області. Нам необхідно дуже ефективно разом з обласними депутатами попрацювати в розрізі локалізації тих наслідків пандемії небезпечної, яка сьогодні є. На жаль, ми ще 2-3 місяці будемо отримувати ті виклики, що є. І це питання щодо бюджету, це питання щодо можливості мобілізації всіх закладів охорони здоров'я, співпраця з Києвом. Друге питання – на жаль, воно так попало якраз, коли ми, ну, тільки обрались, коли я зайняв всю посаду, але вона не менш відповідальна. Це можливість фіналізації реформи децентралізації.